Святковий обід. Ніна живе у великій родині. В неї мати, батько, два брати, дві сестри і бабуся. Ніна в родині найменша, їй 8 рік. Бабуся найстарша, їй уже 82. Коли сім'я обідає, в бабусі тремтять руки. Несе вона ложку до рота. Ложка дрижить, з неї капає на стіл. Незабаром у Ніни день народження. Мама сказала, що на її іменини буде в них святковий обід. На обід Ніна запросить усіх своїх подруг. Ось і гості прийшли. Мама накриває на стіл білою скатертиною. А Ніна думає, та ж бабуся за стіл сяде, а в неї руки тремтять. Подруги сміятимуся, розкажуть потім в школі. В неї не є бабусі, руки тремтять. Ніна тихенько й каже, мамо, хай бабуся з нами за стіл не сідає. Чого? – здивується мама. У неї руки тремтять, у нас стіл капе. Мама сплідла. Не сказала ні слова. Зняла зі столу білу скатертину і сховала її в шафу. Вона довго сиділа мовчки, а потім сказала, бабуся не здужена, тому святкового обіду не буде. Вітаю тебе, Ніно, з ним народження. Моє бажання тобі – бути людиною.